Вітаю! У Маріуполі державне підприємство «Документ» відкрило перший у Донецькій області центр обслуговування громадян «Паспортний сервіс». Тут зможуть оформити закордонні паспорти та ID-картки не лише жителі прифронтового міста, а й громадяни, що проживають зараз на тимчасово окупованій території. Задля того, аби створити для них належні умови для оформлення паспортних документів, у серці міста в універмазі «Україна» відкрили центр обслуговування громадян «Паспортний сервіс». Зараз зробити собі закордонний паспорт або ID-картку жителі Маріуполя можуть у 3 ЦНАПах, 4 місцевих підрозділах ДМС і відтепер ще й у паспортному сервісі. Громадянам зручно вибирати, де саме оформлювати, в яких умовах, коли. Паспортний сервіс більш гнучкий по вибору часу роботи, по розташуванню. Ми побачили, що по статистиці є запит на поліпшення умов. Громадян на сьогоднішній день може зайти до нашого сайту, побачити підрозділ, який оформить документи, звернутися або до ЦНАПу, або до паспортного сервісу. Керівник донецьких міграційників зауважив, що регіон має певні особливості і складності. Ми також обслужуємо жителі Донецької області, які проживають на непідконтрольній території України. Є определені у нас складності в оформленні, оскільки часть документів була оплачена. Тому відкриття такого спеціалізованого центру, звісно, создасть більш комфортні умови для обслуговування громадян. 70-річний пан Микола живе у невизнаній ДНР. Цього дня оформляв свій перший закордонний паспорт. Каже, що навіть не сподівався так швидко впоратися із цією, на його думку, складною справою. Тут організовано все добре. Я пройшов десь в течение полчаса, все це діло оформив. Ну, тепер буду чекати. Я не срочно не оформляв, тому що тепер до наступного пересічення, через 2 місяці, 59 днів. Утім, стандартна процедура оформлення займає лише 15 хвилин. І отримати свій уже надрукований закордонний паспорт можна протягом 7 або 20 робочих днів. Чому Миколі Олексійовичу доведеться чекати більше, пояснив начальник відділу паспортного сервісу. У разі, якщо заявник отримував паспорт громадянина України на непідконтрольній на сьогоднішній день українській владі території окремих регіонів Донецької, Луганської областей, то замість стандартної процедури ідентифікації проводиться ідентифікація за додатковими документами, що містять фотокартки. Наприклад, це можуть бути водійське посвідчення, це може бути військовий квиток. Якщо таких документів у особи немає, проводиться перевірка за додатковими документами без фотокарток. Маріупольський паспортний сервіс створив для відвідувачів насправді комфортні умови. Площа центру складає майже 200 квадратних метрів. 4 робочі станції працюють на прийом і 3 на видачу уже готових закордонних біометричних паспортів, ID-карток та посвідок на тимчасове або постійне проживання для іноземців. Також у центрі надають супутні послуги. Все такі, як апостилювання документів, страхування життя та здоров'я громадян або замовлення довідку про відсутність судимостей. А місцевий підприємець Юрій взагалі й думки не мав, що цього дня замінить свій паспорт зразка 94-го року на сучасну айдішку. Банально проходив мимо, вспомнив, що у мене паспорт в дуже неудовлетвореному стані, зайшов сюди і буквально 15 минут і все оформив. Серед зручностей, що запропонував відвідувачам Маріупольський паспортний сервіс, безкоштовний Wi-Fi, можливість оплати послуг готівкою або платіжною карткою у терміналі, встановленому безпосередньо в приміщенні центру. Це і образець для наших територіальних підрозділень і структурних підрозділень, тому що задані отличні стандарти обслуговування громадян, уніфіковані процеси, продумана логістика. Центр обслуговування громадян знаходиться на проспекті Миру, 69, на 4-му поверсі універмагу «Україна». Він працює з понеділка по п'ятницю з 9 до 18, у суботу з 9 ранку до 5 години вечора. Інформацію про особливості оформлення паспорта громадянина України для виїзду за кордон, ID-картки чи замовлення виїзного оформлення документів можна дістати на сайті passport.org.ua, на сторінках паспортного сервісу, в соціальних мережах або за телефоном у Києві 597 87 77. Зустрінемось наступного тижня.